Андрій Чупіков не професійний кухар, але скільки себе пам'ятає, любив готувати. Тож і першу партію тушкованої продукції взявся готувати самотужки. Усього вийшло 45 банок тушкованої горохової каші з м'ясом. Почалось десь у початку березня місяці. Я на особистому автоклаві робив тушковане м'ясо та каші. Ну, що мог, то й робив. Починалося на власному балконі з одним автоклавом, але попит був дуже великий, тому за допомогою друзів були придбані автоклави, взято в оренду це приміщення. І робимо багато, а думаю, буде набагато більше. Бо потреби як переселенців, так і у Збройних сил набагато, набагато більше. Це гуманітарна місія спрямована на підтримку Збройних сил України та переселенців, тобто тих людей, які втратили житло, майно та все, що в них було. Наразі ми робимо тушковану продукцію, це тушковане м'ясо свинини, робимо каші та супи. Робимо в скляних банках, але на наступному тижні будемо робити в ретор-пакетах. Це буде виключно для Збройних сил, для того, щоб їх можна було перевозити без пошкоджень до лінії фронту. Вони набагато легше, корисні властивості остаються такі ж самі, як і в банці, але для доставки, логістики це набагато краще, тому що і вага, і не б'ється, те, що якраз потрібно. Над процесом виробництва тушкованої продукції працюють в основному вимушені переселенці. А от керує на кухні професійний кухар. Шеф наш професійний кухар. Ми робимо не тільки смачну їжу, а робимо колораж такий, який потрібен. Ну, принаймні, одна банка каші – це повноцінне питання на цілий день. Під час приготування тушкованої свинини, м'яса, яке ми отримуємо з м'ясокомбінату, до того, як ви постачаєте нам, проходить обробку, повністю готова до нарізання. Після нарізання в ємкості проходить процес змішування. Сюди додається сіль, лавровий лист, перець. Ще раз гарно все перемішується і потім фасується в півлітрову банку. Після того, як наповнені, розфасовані всі банки, нагріті до температури кришки, закатується, після цього перемішується все в автоклави. В автоклавах проходить за 2 часа автоклавірування при температурі 120 градусів. Після цього, як остануть автоклави, достається готова вже продукція і завантажується по ящиках і далі на склад. Потім приїжджають волонтери, приїжджають представники ЗСУ і видається все їм. В цьому місці щодня підтримують вимушених переселенців, які зареєструвалися у Дніпровському районі Запоріжжя. За словами волонтерів, за допомогою і харчами приходить близько 700 людей на день. Вони багатьох міст, як Запорізької, так і Донецької області поприїжджали, але вони розташовані тут. Їм це зручно, вони можуть без транспорту сюди приходити, отримувати допомогу, або, якщо є така у них можливість, і навіть сусідам приносять. Навіть таке теж було. Тобто географічне розташування – це вплинуло на наш вибір. Приїхав я 5 марта, в самий розгар бойов в місті Волноваха. Ми вибирались під бомбежками, уїхали в чому, як говориться, що було на собі, так і уїхали. Займаємося ми волонтерством, допомагаємо таким же переселенцям, як самі ми. Організувалися, во-первых, переселенці, і оказуємо допомогу для того, щоб ми могли в таке тяжке час всі разом вижити.
З липня волонтери козацьких справ виробили більше 5000 банок тушкованої продукції. Це приблизно по 300 порцій на день. Втім, вже незабаром збираються виходити на значно більші обсяги – 1000 банок чи термопакетів на день. Дійсно, не вистачає банок, не вистачає склотари. Якщо є можливість, то ми залюбки би брали би півлітрові банки, бо їх треба дуже багато, дуже багато. Зараз ви бачите підготовлені банки під фасування. Банки були вимиті, простерилізовані. Зараз на столу ви бачите 265 банок. Добова норма 295, те, що ми закладаємо одноразово в автоклави. Свинина тушкована, значить на одну, тобто на одну банку йде 450 грамів м'яса. В залежності від банки 450 грамів. Каші рисова, ячнева, перлова йдуть 200 грамів м'яса, також сіль, вода питна, рис 60 грамів в сирому вигляді, м'ясо також 200 грамів в сирому вигляді, спеції, лук і лавровий лист. Сьогодні ми працюємо дуже злажено, у нас злажена команда, відпрацьовані всі технологічні процеси, порозуміння, спокійно і дуже гарно працює весь колектив. Зараз нас 6 чоловік працює. Зараз ми працюємо на підставі розроблених і зареєстрованих технічних умов на м'ясо тушковане і м'ясо рослинної консерви. З кожної партії ми відкриваємо банку з приготованою тушонкою або кашею, або супи, які ми також готуємо. Пробуємо на смак. Дуже смачно. Нічого іншого додати не потрібно.